В Україні синтезували голос Тараса Шевченка. Імовірним тембром поета заговорила нейронна мережа. Згадки про те, як розмовляв, який вигляд мав поет, його тілобудова та звички значення мала кожна дрібниця. Яким же був голос Шевченка за результатами технологічного експерименту? Та хто з українців став прототипом відомого поета? Подробиці знає Майя Підгородецька. Мене звати Тарас. Так сталося, що я пішов з життя за 16 років до того, як люди навчились записувати і відтворювати звук. Щойно ви почули справжнє технологічне диво. Голос Тараса Шевченка, котрий синтезувала нейронна мережа. Много в мірі прикладів воспроизводства голоса по существующим записаним примерам. Сложнее в другом, когда примеров голоса нет. Ідея відтворити голос Шевченка належить цій креативній команді. Їх ніхто не просив і ніхто не платив. Є аудіокниги, де Андрухович там або Жидан начитують самі себе. А ми подумали, чому не може Шевченко начитати сам себе. Відтак почали шукати експертів, які могли б зробити неможливе можливим. Будову голови програмісти і дизайнери відтворювали завдяки посмертній масці. Крім цього, шевченкознавці відшукали десятки згадок про те, як поет поводив. Дивився, виглядав і говорив. Наш голос залежить від способу життя, зовнішності, навіть тих захворювань, які можуть бути стосовно вже цієї зони або зони носу. Отож, взялися шукати схожих на Шевченка чоловіків. З понад сотні двійників нейронна мережа дібрала трьох найрепрезентативніших претендентів. І тут постала містика. Третьих человека, вибраних нейронной сетью, оказались писателем, художником и военным. То есть все три характеристики, которые очень точно соответствовали многовекторному образу самого Тараса Григорьевича. Володимир виявився схожим на Шевченка найбільше і зовні, і способом життя. З письменником зустрічаємося біля пам'ятника Шевченку. І цього чоловіка неможливо не помітити серед натовпу. На великого поета він не лише схожий, Шевченка обожнює. За те, що він відчував чужу біль. Про те, що схожий на Кобзаря, Володимиру казали не раз. А от те, що чоловік може й говорить так само, Володимира вразило. Приємно, тим більше, що як би там не було, а Тарас Григорович – це духовний батько українців. З голосу Володимира та ще двох двійників поета нейронна мережа синтезувала один тембр. І багатофакторна 3D-модель заговорила голосом, якого нині не існує. Мене звати Тарас Шевченко. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто. Это абсолютно творческая интерпретация, это не серьезная наука, но это возможность приблизиться к попытке провести эксперимент и услышать, как он мог бы звучать. Если мы хотим, чтобы он был цікавий сучасній молодій аудиторії, з ним треба працювати сучасними технічними засобами. Якщо цього не робити, ми приречені до того, що до нашої культури будуть ставитись як до вторинного продукту. Створення голосу Шевченка за версією штучного інтелекту забрало більше року, мільйон гривень і праця 150 людей. Серед найближчих планів – дати синтезованому Шевченку можливість зазвучати у власному музеї. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Майя Підгородецька, Олексій Євченко та Дмитро Кобзар. Програма «Вікна» СТБ.